Сьогодні з порушниками карантину правоохоронці проводять профілактичну бесіду. Ви знаєте, зараз на даний час карантин і перебування в таких місцях, якби на площі чи парки, заборонено з дітьми. Хмельничанка Віра Білуха, яка гуляла у середмісті разом із подругою та дітьми, каже, не знала, що гуляти на Майдані Незалежності відтепер заборонено. Та нам будь-де гуляти, аби просто вийти подихати воздухом. А так для нас не принципово йде. Не можна, то значить не буде. Далі патруль прийшов у кав'ярню, яка знаходиться у центрі міста. Попереджають, що у місті нові норми в роботі подібних закладів. У зв'язку з посиленням карантину до 6 числа мають закрити бути всі кав'ярні. Продавчиня кави каже, заходити більше однієї людини не дозволяють, продають каву лише на виніс. Працюємо в рукавичках, масках, на відстані 1,5 метра. В нас є антисептик, кожен може скористатись. Чесно, розраховувала на зарплату, а тепер мушу посидіти вдома, але я думаю, що це правильно. Лейтенант поліції Павло Ткачук каже, люди з розумінням ставляться до зауважень. Патрулюють вулиці міста з 8 ранку до 8 вечора. Більше спілкуємося з продавцями. Власників немає. Велике скупчення людей зараз в місті немає. Зараз, на даний момент, більше ще біля кав'ярень. Під час патрулювання скверу імені Тараса Шевченка інспектор муніципальної дружини також фіксує кілька порушників. Будь ласка, ми б хотіли, щоб ви всіх заходів вжили і повернулися в ваші домівки. Хмельничанка Юлія каже, розуміє, що потрібно дотримуватись карантину, але дітям необхідно виходити на прогулянки. Вже нервова система здає збій, розумієте, самі розумієте. Я розумію, що це таке, яка ситуація. Я нормально відношуся, але моя дитина за останні три тижні перший раз вийшла на вулицю. За час патрулювання від 8 ранку до 12 дня зафіксували 3 порушника карантину, розповідає інспектор муніципальної дружини Микола Ткачук. Порушників просять дотримуватись режиму та без потреби не виходити з будинку. З поселенням люди якби адекватно відносяться до цього всього. Є такі, що не хочуть слухатись, але ми до них підходимо, якби інструктуємо їм. За порушення правил карантину з 6 квітня складають протоколи, розповіла інспектор роти номер 4, лейтенант поліції Марія Брилко. На даний момент патрульні обмежуються профілактичними бесідами. Після 6 числа, я думаю, будуть притягатись до відповідальності відповідно до нових законів. Штраф від 17 до 34 тисяч складається протокол на розгляд суду. Суд вирішує, яку саме розмір штрафу присудити, а для посадових осіб від 34 до 170 тисяч гривень. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.